Come Together 13 років. І найбільше за ці 13 років ми пишаємося нашими слухачами, які завжди були сміливими, мужніми, крутими і незламними. А ми, Come Together, незламні, коли об'єднані. І ще ми впевнені, що у вас є величезна кількість фотодоказів того, наскільки ви круті, наскільки ви незламні, коли об'єднані. Якщо ж немає, то зробіть їх. Зробіть фотографію, надішліть її нам, і ми вам за це дамо гроші, для того, щоб ви могли вашою компанією, з вашими друзями, з родиною, з побратимами посидіти і зробити ще багато крутих фотографій. Всі подробиці цієї акції дізнавайтеся на сайті Radio Rocks.ua. Come together. Незламні, коли об'єднані. Незламні, коли об'єднані. На Radio Rocks.